Представляємо вашій увазі ложку для взуття Rabbit від Pasotti. Характеристика – палиця зроблена з дерева. Лопатка – ABS пластик, стійка від ударів технічна термопластична смола. Довжина 50 см. Італійський бренд Pasotti створив собі ім'я перетворенням звичайних аксесуарів на блискучі витвори мистецтва. Яскравий приклад цьому – ця розкішна ложка для взуття. Вона не тільки здатна допомогти взутися своєму господарю та його гостям, а й прикрасить навіть найпишніший інтер'єр. Купуйте цю ложку в онлайн-магазині «Фама».